Вона досі пригинається, коли чує вибух петарди. Вівчарку читу просто з передової забрала додому в село Новоселівка Чернігівського району Айдарівка Тетяна Борисенко. Тварини часто стають надійними бойовими товаришами наших воїнів. Про них бійці згадують з любов'ю, ними опікуються, їх забирають додому. Про таку історію бойового братства собаки і медика в наступному сюжеті. Грайлива і розумна чита справно виконує усі команди своєї господині і подруги. Сіла, все, сіла сидіти. Ко мені! Нашу землячку Тетяну Борисенко ще на Майдані назвали мамою Танією. Так її знали в Айдарі, де вона починала бойовий шлях. Такий позивний зберігся у медика і у 128-й бригаді. З читою мама Таня познайомилася у Станиці Луганській. Службова собака приїхала на фронт з усіма документами та без кінолога. Кінолог удрав, свої речі кинув у поїзді, приїхала собака з речами кінолога, а кінолога нема, побоявся їхати. Собача образа перетворилася на лють, до чити ніхто не міг підійти. Вона гавкала і кусала усіх, усіх, окрім Тетяни Борисенко. Так вони і служили удвох. І коли прийшов час демобілізуватися, Тетяна не залишила подругу. Собака була дуже хвора, помирала. Її визнали непридатною до служби і віддали мамі Тані. Майже 3 місяці вичухувала. Ну, я думала, що вона вмре, тому що вона себе почувала дуже погано. Вона лежала, вона не їла, в неї була рвота. Отаке в неї було, що я їй тільки не робила, як я її тільки і плакала над нею, цілувала. І потім вона вже почала трошечки обростати шерсткою. І я подивилась, що моя читуся йде на поправку. Навчена шукати розтяжки, чита й тепер не втрачає пильності. Вона шукає добре. Я якась, гільза в мене просто була, там же порохові гази в ній залишились. І ми з нею гуляли просто на лузі. Вона мені її шукала. Дня, може, через 3 знову пішли на луг. Підходжу, дивлюся, аж гільза лежить. Особливе задоволення для обох – спільні прогулянки. Дуже боїться пострілів, взривів. Це в її вже таке атошне, якщо навіть петарди тут десь, чи салют, то вона ховається під одіяло, під мене залазить. Ну, така отак ми з нею зустрілись, познайомились і полюбили один одного. Я думаю, що на все останнє життя. І тепер чита піклується про свою господиню, яка має проблеми зі здоров'ям після полону, поранень, контузій. Чекає на її одужання і лікує своєю любов'ю.